Завдяки великому будівництву дорога Р 21 з'єднає якісним покриттям Закарпаття та Івано-Франківщину на маршруті регіонального значення, що проходить територію Закарпатської та Івано-Франківської областей, бо зупину тривають ремонтні роботи у кількох напрямках. Деякі з них вже на стадії завершення, повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Підрядник відповідно до проекту влаштовує верхній шар щебенево мастикового асфальтобетону на ділянці від міста Хуз до села Березова. Водночас у селі Горінчува вже встановлюють тротуари а от у мажах села і. І за фінішний шар покриття через спеку відновлюють уночі. Прокоментував Мирослав Білацький.